Відписки не пройдуть. На гарячій лінії голови облдержадміністрації перевіряють правдиві слів чиновників. В процесі моніторингу оператори з'ясували, відповіді двох заступників Кіровоградського міського голови різняться. На звернення заявниці щодо відновлення світла на дитячому майданчику посадовці спочатку пообіцяли вирішити питання, а потім відмовили. Непослідовність керівників міста досліджував Ігор Токар. Пані Надія часто доглядає за онуком. Жінка каже, прогулянки на дитячому майданчику ввечері теж необхідні. Гуляємо з дітками, на вулиці гуляємо, приходить вечір, рано темніє, світло було, освітлення було, було дуже добре, гуляли довше. А тепер вже немає його, вже відколи мені обіцяли, ну немає, немає його освітлення і нам погано. Коли світло на майданчику зникло, жінка зателефонувала на гарячу лінію губернатора. На звернення відповів перший заступник міського голови Володимир Канішев. Він запевнив, світло буде вже в серпні. Працівники контактного центру перевірили, чи дійсно проблема вирішена. В ході моніторинга ми перевірили о тому, що перший відповідь був дан, що освітлення дитячої площадки заплановано провести в кінці третього кварталу. Все подобные ответы ставятся на дополнительный контроль. В ходе проверки по наступлению срока при перезвоне заявителю было установлено, что работы не выполнены. На повторне звернення до міських посадовців відреагував інший заступник міського голови Сергій Поліщук. Та його відповідь кардинально відрізнялась від попередньої. Відновлення освітлення за вказаною адресою не входить до затвердженого переліку. Заступник міського голови Сергій Поліщук. На гарячій лінії через різницю в змісті двох повідомлень вважають надані відповіді відписками. Посадовці, які підписували листи відповіді, пояснити свої слова особисто не захотіли. Доручили це спеціалісту відділу будівництва та благоустрою. У зв'язку з фінансовою ситуацією, яка склалася, було перенесено термін виконання цих робіт, яке досі тримається на контролі і планується виконати до кінця поточного року. Надані відповіді посадовець відписками не вважає. Єдине, в чому визнає провину, в тому, що в другому листі не було детально роз'яснено, чому роботи не було виконано раніше. На ремонт освітлення посадовцям треба 400 гривень. Коли з'являться такі кошти, не знають. Та запевняють, питання вирішать і третій лист відповідь буде вже за результатами виконаних робіт. Може бути наше недопрацювання, то що ми просто не повністю пояснили мешканці з цього приводу, що роботи все-таки будуть виконані. Керівник контактного центру каже, відписки посадовців серед звернень трапляються нечасто. Та коли їх виявляють, одразу передають на розгляд голові облдержадміністрації Андрію Ніколаєнку. Дані відписки не допускаються і подобні відповіді пресікаються як на рівні місцевої влади, так і на рівні обласної влади. Ігор Токар, Зеленкін, День за днем.